Юрій Дерев'янко, Рух нових сил. Дорогі українці, шановні депутати, я хочу сказати сьогодні для тих депутатів, представників від влади, які тут є, а також до пана Порошенка, певні неприємні речі, але прошу потерпіти, вислухати і не вдавати, що ви не чуєте людей, тих багатотисячних акцій протесту проти режиму Порошенко, які відбуваються вже понад 4 місяці. Я би хотів з високої трибуни сказати, що ви почули, власне, вимоги людей, що минулу неділю багатотисячне віче прийняло резолюцію. І хочу, щоб ви почули саме те, що сказали люди на віче, на мітингу. Перше. Петро Мальдівський та Юрко Сейшельський крадуть насправді не тільки гроші, чи організовують цей процес, чи дахують цей процес, але вони крадуть найголовніше у нас. Це нашу віру у можливість жити гідно у власній Україні. Друге. Ми повинні визнати, що всіх нас обдурили, що ніхто не покараний за злочини проти Майдану, що корупційні схеми за правління Порошенка розрослись до тих небачених масштабів, які ще ми не бачили навіть при режимі Януковича. І українці, найголовніше, поставлені уже на межу або за межею виживання. Третє. Президент Порошенко повністю узурпував владу, контролює парламент, Кабмін, суди, місцеві адміністрації, СБУ, Національний банк і, що й гірше, ще всі майже телеканали. Він став не гарантом Конституції, а гарантом примножування статків для себе і для свого оточення, і для своїх друзів-олігархів. Четверте. Порошенко сьогодні лежить такою своєрідною колодою на шляху до справжніх змін. Він вчепився у крісло президента і збирається в ньому ще просидіти щонайменше 6 років, в тому числі плануючи фальшувати наступні президентські вибори. Тому сьогодні відправити його у відставку – це вже не є просто, знаєте, якась ідея чи думка. Це насправді є прямий громадянський обов'язок більшості українців. Це є прямий обов'язок перед майбутнім нашим поколінням України, а також перед тим, хто загинув за неї і на Майдані, і також на Сході. Якщо не змінити режим Порошенка, то ми ризикуємо втратити не тільки державність, а провалитися в руїну, в хаос, провалитися в стрімке падіння економіки, провалитися і отримати чи найгірше поразку перед агресором. Чинна Конституція сьогодні дозволяє пану Порошенку подати добровільну відставку і добровільно звільнити шлях до дострокових виборів президента і за повного оновлення влади. Тому наша головна вимога сьогодні – це добровільна відставка президента з посади президента Порошенка з посади президента України. І 18 лютого разом з українцями, тисячами українців, ми вийдемо на марш за майбутнє по всіх обласних центрах України, в місті Києві, зустрічаємося у парку Тараса Григоровича Шевченка і чітко скажемо цій владі схаменитись, зупинитись і дати шанс припинити це насильство над українським народом. Дякую вам за увагу і слава Україні!